Працівники Запорізької загальноосвітньої школи номер 4 вакциновані на 85,1%. З 67 загалом 48 педагогів та 19 технічний персонал, розповіла Суспільному директорка Світлана Мостова. За її словами, з технічного персоналу щепилися всі. Щодо інших, причини затримки з вакцинацією різні. Майже у всіх є довідка, відстрочка. Тобто зараз впливає дуже сильно сезонна алергія, да, хвороба алергічна. І вони поки проходять лікування. Але вони всі готові вакцинуватися наприкінці вересня. Наш колектив поставив собі за мету навчатися очно. Вже 2 роки поспіль ми працюємо дистанційно, і ми вже оцінивши, зробили висновки, що ніяке дистанційне навчання не дасть тієї якості, яка може бути тільки в офлайн-форматі. Це наше бажання привело до того, що ми вакцинувалися на 85,1%. Ще хочу додати, що перше у нас були вакциновані колеги ще наприкінці весни. Я перехворіла на коронавірус у минулому році у листопаді-грудні місяці. Постало питання вакцинації, я добровільно на це пішла. Не думайте, що це було так легко зробити. Я перечитала багато літератури, перечитала усі відгуки, які були, і коментарі в інтернеті. У мене багато захворювань, які могли б викликати ускладнення. Тому, коли ви вибрали для мене коронавак, сім'явся, ми посчитали, скільки в мене цукру у крові, який артеріальний тиск, який стан сусудів. І я зробила вже 2 вакцинації, отримала сертифікат, почувала себе добре, ускладнень ніяких не було. Вакцинуватися я вирішила, тому що я людина вже похилого віку, і ще тому, що у мене є діти, є внуки, я працюю в школі, теж тут знаходяться діти. І ми, як люди похилого віку, ми повинні давати свій приклад, щоб молоді теж це робили, вакцинувалися. Першу я робила вакцину 5 серпня, а другу робила 1 вересня. У мене вже є сертифікат. Як ви почувалися? Добре. Що перу робила добре, що другу робила добре. У переліку Департаменту освіти і науки облдержадміністрації Запорізька школа номер 4 серед 7 закладів, які за кількістю вакцинованих працівників перетнули межу 85%. Останній заклад у цьому переліку станом на 17.00 – Запорізька гімназія номер 17 – 15,6%. Виконувачка обов'язків директора гімназії Карина Аврахова відмовилася від коментаря, але поза камерою повідомила журналістам Суспільного, що саме відправлятиме співробітника на вакцинацію. Загальна ситуація з вакцинуванням працівників освітніх закладів постійно змінюється. І змінюється на кращу сторону. Поки доїхав сюди, у мене вже інформація, що всі садочки Шевченківського району 80% досягли. Працюють виїзні бригади. Тобто і сьогодні ще до кінця буде дуже велика кількість працівників вакциновано. Вакцинація продовжується сьогодні, вакцинація буде продовжуватись і на вихідних, тому подивимося, що буде в понеділок. Нагадаємо, Кабінет міністрів України 13 березня затвердив зміни до 2 попередніх рішень про карантинні обмеження в закладах освіти. Згідно з цими змінами, освітні заклади, в яких вакциновані менше 80% співробітників, повинні у разі погіршення епідеміологічної ситуації з COVID-19 перейти на дистанційну форму навчання. За інформацією Департаменту освіти і науки Запорізької облдержадміністрації, станом на 17 вересня найбільше закладів освіти досягли потрібного рівня вакцинації у Мелітопольському та Запорізькому районах – 79 і 72% відповідно. У Пологівському вакциновані 20% освітян, у Бердянському та Васильівському – по 12%. Це найнижчі в області показники. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.